Калуш ввійшов в величезну програму, це велася довга дискусія, зокрема із віце-прем'єром Зубковим по виділенню Європою коштів по енергоефективності. Зокрема, спочатку держава розглядувала там можливості надавати різним місцям по кількох будинках, по кількох бюджетних закладах, але нам вдалося, скажімо, впевнити, що це не дасть якогось економічного результату, не можна буде її зрозуміти. Тому була представлена програма по повністю термоізоляції всіх бюджетних установ міста Калуша, всіх комунальних будинків міста Калуша. Крім того, ця програма передбачає не тільки термоізоляцію, а ця програма передбачає зміну всіх мереж міжквартальних і освітлення. Вона складається з двох форм фінансування. Фінансування Європейського інвестиційного банку, який надає кошти під 0,3%. Я конкретизую ту програму, яку озвучив депутат міської ради Максим Насалик, але більш конкретизую її. На 22 роки надається фінансування під 0,3%, з пільговим періодом 8 років, який не оплачується ні тіло кредиту, ні відсотки по кредиту, а на протязі 22 років передбачає оплату. Крім того, в цій програмі десь передбачається 60/40, 60% – це кошти Європейського інвестиційного банку, а 40% – це є грантові кошти, які без повернення. За рахунок чого місто може повертати, програма по термоізоляції передбачає зменшення використання енергоносіїв порядка на 40%. Ну, для прикладу, вся бюджетна сфера міста затрачує на опалення десь порядку 15-16 мільйонів гривень. То 40% – це порядку 6-6,5 мільйонів гривень, які економиться тільки за рахунок програми термоізоляції, незалежно від того, яка вартість енергоносія, чи яка кількість кілокалорій буде вштовхована. Аналогічно ми хочемо провести і з комунальними будинками, оскільки ця програма дає економію 40%, то ми в тому числі не тільки термоізоляція будинків, а і лічильники на всі будинки виставляються. І за рахунок цієї економії ми якби передбачали, скажімо, погашення кредитної частини. Щодо оцих термоізоляцій комунальних будинків, зрозуміло, що грантові кошти на Боже підуть. Так? А от реально кошти, які надаються Європейським інвестиційним банком, буде чітко на кожному будинку стояти лічильник тепла. Так от, крім того, що лічильник нарахує там суму X, от в рік ми до цієї суми X, скажімо, додаємо 5%. 5. Тобто економлячи 40%, тобто 35 ми даємо як економію, 5% умовно ми візьмемо для того, щоб на протязі там 22 років закрити, ну воно навіть не буде, це може бути 3-4%. Там треба просто прорахувати, бо грантові відпадають на 22 роки. Тобто половина з того там може бути 2-3-4, ну, до 5%, які будуть сумуватися для того, щоб погашати цей кредит. Тим більше це буде стосуватися тих, хто захоче це зробити. А я думаю, що це захоче, ну, 100%.